На міжнародному поетичному фестивалі «Меридіан Czernowitz» презентували оновлений Целанівський центр. Разом із містянами та гостями з Європи на відкритті були присутні відомі українські письменники. Сергій Жадан розповів про нову книгу, а Юрій Андрухович – про дискусії на Меридіані. В оновленому центрі організовуватимуть різноманітні читання, презентуватимуть книги, проводитимуть воркшопи. Будівлю оновили завдяки Європейському фонду. Автори проєкту приміщення отримали грантові кошти. Ми вирішили зробити також і бібліотеку, і книгарню, і виставкову залу водночас, і івент-спейс, і кафе. Ми хочемо зробити наш літературцентр не тільки сфокусований на Меридіані, а й повністю на всьому культурному світі нашого міста. На презентації оновленого центру був присутній Сергій Жадан. Письменник розповів про вірші у новій збірці «Тамплієри», яку писав упродовж останнього року. «Тамплієри» для мене – це така певна метафора людей, які потрапили на війну, які, власне, були покликані до війни за ідею, а потім, повернувшись назад, не завжди могли себе знайти в мирному житті. Виявилися, власне, винними за всі проблеми, виявилися винними і оговореними. Серед гостей був і Юрій Андрухович, котрий розповів про важливість дискусій на фестивалі. Обговорення суспільно важливих тем – обов'язковий елемент на таких заходах. Приклад Франції навести, там взагалі письменники не читають. Там такого немає, ось читання, письменник приходить і публіка слухає його тексти. Його тексти вони собі читають у книжках, а приходять дискутувати, з ним розмовляти. От. Я думаю, це такі крайнощі, так? Бо мені завжди цікаво, як письменник, ну, поет в даному випадку, так? Поет читає свої вірші. Нагадаємо, що фестиваль «Меридіан Czernowitz» тривав у місті 3 дні. Цього року у ньому взяли участь більше 30 поетів із різних країн, серед яких Швейцарія, Ізраїль, Румунія та інші. Олександр Докін, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.